Пряники, які можна взяти з собою, подарувати своїм родичам, близьким – це імбирні пряники, які так популярні. І кожного року люди намагаються спекти або купувати для того, щоб подарувати. Отож, в нашій студії ми вас познайомимо з майстриною. Це кондитерка, домашня кондитерка Ірина Мілова, яка знає точно, що робити, аби пряники були смачними, гарними, взагалі, щоб вони були вишуканими і смакували усім і нам, і нашим гостям. Тож, ми раді вас зустріти у нашій студії і дякуємо, що принесли ось пряники, аби показати усім, як же вони повинні виглядати. Ну, пряників насправді зараз багато. Тож, пані Ірино, ви печете такі ексклюзивні. Чому саме такі пряники ви обрали для себе? Добрий день, во-первых, спасибо за комплімент. Я не завжди такі робила, тобто, як і всі... Мастерицы начинала с обычных пряников. На самом деле рецептов имбирных пряников существует очень много. И каждая мастерица выбирает для себя удобный, который ей нравится. Кто-то какао добавляет, кто-то мед не ложит и так далее. Поэтому люди пробують і вибирають для себе, що їм більше подобається, у кого покупати. Так, звичайно, кожен майстер собі обрав для себе якийсь рецепт. Чи ви експериментуєте з рецептами, чи готуєте їх різними? Звісно, спочатку були експерименти, але вже года 2-3 я працюю на одному рецепті, я його не зміняю. Вже на пам'ять знаєте, так? На пам'ять, звісно. А що додаєте? Чи можете поділитися з нами? Ну, в першу чергу, любов, звісно. Так? Так. Ну, и ингредиенты все натуральные, сливочное масло, мед. У фермеров есть свои поставщики. Некоторые мастера добавляют водку. Это для того, чтобы они долго не старели. Ну, я попробовала, мне в принципе... А чудно, что там есть спирт? Нет. Потому что оно проходит термообработку, оно не чувствуется. В кондитерке, если это проходит термообработку, то никогда не будет чувствоваться алкоголь. Его спокойно можно давать детям. А знаєте, от кажуть, що якщо, наприклад, додавати якісь благородні напої, ну, там, наприклад, там, чи коньяк, чи ром, наприклад, так, то він буде давати такий легкий акцент. І його, в принципі, не чутно так яскраво, але акцент, що там є алкоголь, трошки буде. Ну, це вже буде історія не про пряники. В пряники таке не додають, це точно. В другі кондитерські ізделя, штолен, да, там вимачуються сухофрукти в алкоголі за сутки, щоб вони давали цю нотку. Там, да, використовуються. А тут ми можемо не почути, так? Тобто, в принципі, якщо ми додаємо... Ну, я не використовую алкоголь в своїх пряниках. Так, я зрозуміла, звичайно. Імбир. Чому говорять про імбир, а, можливо, імбир і там не присутній? Ну, вот почему говорят, и он там не присутний, я вам не могу сказать, потому что у меня присутствует и имбирь, и корица, и мед. Есть запросы, когда вот, ну, есть у деток аллергия на мед. Спрашивают пряники без меда. Есть, конечно, иногда и без яиц спрашивают, но я тоже за такое не беру. Без меда это еще реально сделать, заменить инвертным сиропом. Такое можно сделать. А имбирь тоже просят. Ну, как правило, я отказываю такие заказы, потому что там 1-2 пряника, ну, как бы целый замес ты не будешь делать из-за этого. А треба багато, так? Тобто ви один раз замісили багато тіста, із нього зробили якусь кількість, так? Скільки за один раз? Ну, по-разному. Тесто у меня есть всегда. Заготовки. Потому что в любой момент может обратиться клиент. Треба зробити пряник, и нужно срочно. Так, ну, сегодня на завтра. Да, поэтому оно должно быть всегда. Оно находится или в морозилке, или в холодильнике. Оно не теряет своих свойств абсолютно. И достаешь и изготавливаешь. Почему, опять же таки, я не добавляю водку? Потому что у меня... Я не делаю запаси, я делаю під заказ. То количество, яке нужно. Пані Ірино, такі дуже гарні вони, до речі, у вас виходять. От ми бачимо зараз такого симпатичного тигрика. Це ж треба розробити форму, так? Під цього тигрика треба ж і надрукувати, так, його,
щоб це вже друкований малюнок був, і потім його накласти вже на пряник, на той, який ви спекли, так? А чим ви можете зафіксувати ось цю наліпку на пряник? Чим переважно фіксується? Ну, во-первых, картинка, это называется прямая печать. Это не клеится картинка. Это прям печатается непосредственно на сам пряник. Угу. А на пряник наносится сахарная глазурь или же называют еще айсинг. Угу. Тобто ви можете збити, наприклад, білок з цукром, так? Так, і, да. Сахарною зверху, пудрою. Так, і зверху можете щось намалювати, а можете зробити отакі от друковані, да. Друковані да. речі. Раніше я делала эту глазурь різних цветов, вот, кстати, вот наподобие этого пряничного гарний. Человечика. Да, и разукрашивала вручную. Это ручная работа. Это, в принципе, все ручная работа. Ну, просто здесь с добавлением помощников в виде пищевого угу. принтера, который помогает. От кольорові такі малюночки, це ж обов'язково з додаванням тих фарбників, так, які можна їсти. Да. Але їх треба трошечки додавати, особливо, якщо там у діток може бути алергія. Так? А чи пробували ви виготовляти без кольорового додавання? Все одно вони не будуть такими гарними. Смотрите, почему я отдаю предпочтение печатным пряникам? Потому что там минимум красителя. Там краситель наносится только поверх пряника. Если мы берем вот такой пряник, который разукрашивается полностью вручную, то там красителя намного больше, потому что угу. он пропитан, весь айсинг находится с красителем. Угу. Поэтому я всегда мамочкам рекомендую вот такого плана, если они переживают за краситель. Вот здесь красителей вообще нету. Так взагалі, так. Это белок и сахарная пудра. Ой, як гарно. А оце золотаве, серебром посипане, то що таке? Это называется, ой, не кандурин, забыла, как называется. Это все пищевое. Это вот вы знаете, покупаете детское шампанское, оно перламутровое. Вот это то же самое. Это все пищевые блестки. В кондитерке очень много пищевых, бисера пищевого, блесток. Есть кандурин, золото, серебро. Ну, я вам скажу, оцей олень – це просто щось неймовірне. В нього закриті очка, він такий мрійливий. Ну, справді, отак візьмеш волшебний. Такий пряник у руки, і все, новорічний настрій у вас вже з'явився. І пряників не буває багато. Їх завжди в будь-якому будинку, в будь-якому домі, їх може бути стільки, скільки ми можемо собі отримати. Так? Але ж якось так сталося, що пряники з'явилися у нашому житті зовсім таки неочікувано і дуже різко. Тобто не було, не було, ми не знали, що це таке. Пряники да. були інші, а тут отак от імбирні пряники, і десь да. взявся той рецепт, і ми всі да. почали їсти ось такі пряники. Як вони ввійшли в ваше життя? Ой, не сразу, тому що дочка мене просила, мама попробуй, приносила там все. Я говорю, я не хочу, от я їх не люблю, і тому не хочу. А потім як-то так вийшло, що мене пригласили на мастер-клас. Это было в канун Нового года, и я влюбилась. Так, я вони смачні для вас? Смачні? То, конечно, самые вкусные мои пряники. Дело в том, что я в детстве очень любила рисовать. И на сегодняшний день я тоже это люблю. И я как будто бы вернулась в детство. Я, рисуя пряники, я воплотила вот эту свою мечту, рисовать, которая была у меня в детстве. Ну, справді, ми бачимо зараз мобільний телефон. Это рация. Це ваш. А, це рація? Рація, да. Ага, рація. Так, ну, хлопчики взагалі, мабуть, в захваті від такого, так? Ой, очень много, да. Во-первых, сейчас, ну, как бы, очень много возможностей сделать героев. Вот вчера были Майнкрафт, Among Us. Рация, это тоже мамочка заказывала для своих деток. То есть, это... Ну, справді, зараз все, що завгодно, люди все, можуть... абсолютно. Абсолютно, да. Пофантазувати. Фантазія вообще ваша, да, способна на то, в принципі. Кстати, про пряничного человечика. Форма пряничного человечика родилась, сделали пряник для Елизаветы I, для того, чтобы ее развлечь. Но после есть и обратная сторона этой истории, потому что люди стали использовать пряничного человечика как куклу Вуду, использовать в разных своих ритуалах, обрядах. И в свое время в Европе даже запретили продавать и есть пряники. Ничего себе. Да,
как бы не была плохая история, они только как бы делали популярнее имбирные пряники, и на сегодняшний день они не стали менее популярными, а наоборот, с каждым годом все більше і більше росте їхній спрос. Так, їх же можна з'їсти і справді дуже смачні. А тут ми бачимо навіть таку так, розмальовочку. Ми бачимо, що тут є фарби, що прямо можна отак от пензлик брати. Тут зі зворотнього боку є пензлик. Так. Береш цей пензлик, так, і малюєш? Так. І що малюється прям? Да. А з чого зроблені ці фарби? Це теж, це все пищевой краситель. Это наносится маленькое количество пищевого красителя. Ребенок берет кисточку, макает водичку и разукрашивает, как обычная разукрашка. А потом кушает этот пряник. А, нічого собі, нічого собі. Оце ж треба. Ми маємо вже такі варіанти, коли дитина може зайнятися творчістю, а потім з'їсти власного виготовлення пряник. Да, так? Да. Ну от на прошлой неділі, как бы, в основному брали всі на к Николаю. І мама одна, которая занималась в класі пряниками, ну, закупкой продуктів этих, вона сказала: "О, это на труди. Розглядим на трудах, буде чим їм зайнятися". Так, вот, пожалуйста, дуже непогано. А у вас ще є такі ось біленькі, я зараз покажу, такий різновид ялиночок. Це теж дуже гарно виглядає. Ну така, вона, знаєте, лаконічна. В ній все добре. Вона трошки прикрашена, але така нарядна, така от білосніжна ялиночка. А ви ще от не повністю розповіли про цей рецепт. Ви можете розповісти, от як пекти їх? Що потрібно знати? Чи треба дотримуватись якихось правил? Тому що у одної господині може вийти, а в іншої не дуже. У вас, конечно, вони всі вже доведені до ідеалу. Ну, я старалась. Дело в том, что я очень кропотливо отношусь к этой работе. И если я вижу хоть минимальный брак, хотя обычному обывателю это не видно, я это вижу, как я даже в магазине захожу, где есть пряники, я их рассматриваю со своей точки зрения. А на що ви звертаєте увагу? Може, ви підкажете тоді людям і будуть знати, на що треба дивитись? Да. Смотрите, вот каждый пряник, когда он заливается, сначала наносится контур. Маленькая такая, как бы, у вас тоже есть это на прянике. Так? А я на это, цьому, я на цьому покажу. Это на любом прянике, так, да. Угу. Сначала наносится контур, так, а затем уже, когда он подсыхает, заливается пряник, это основа. Угу. Это, ну, так и называется, контурный айсинг и заливочный айсинг. И поэтому вот я обращаю внимание на контур, как он нанесен аккуратно, потому что есть толстый, есть очень неровно оно нанесено. Ну, это бывает со всеми, я не хочу никого обидеть, ничего, то есть это все приходит со временем, с практикой, вот. И я стараюсь делать максимально аккуратно этот контур, тогда готовое изделие, готовая работа будет выглядеть очень аккуратно и красиво. Так, дуже презентабельно у вас выглядают пряники, вони и на вигляд, і так взагалі хочеться з'їсти навіть. Деякі бувають роботи, коли дивишся, ну, такого апетиту не викликають, тому що і справді бачиш, що там є якісь неточності, і видно, що людина старалася, але, ну, дома можна з'їсти, але отак пропонувати, наприклад, на широкий загал, то вже не запропонуєш. Чим відрізняється домашнє виробництво домашніх кондитерських від загалу, від того, що ми бачимо в магазинах? От, на ваш погляд, де краще і що можуть додати? Я колись читала склад, я побачила там дуже багато різних хімічних елементів. Тобто є там різні. І вже не хочеться. Тобто вже дивишся, ну, в складі немає натуральних продуктів. Ну, во-первых, ну, я хочу сказати, що я на производстві не работала. Я работала тільки домашнім кондитером, поэтому здесь я не могу сказати. Но, во-первых, ну, это во-вторых уже будет. То, что вы сказали, ешки, ну, у меня их нету. Я даже не знаю, как они выглядят. Ну, то есть это в каких-то порошках их добавляют, что ли. У меня, могу перечислить, яйца, мед, сливочное масло, сахар, мука, специи, имбирь, корица, ванилин. Все. Так, ну ось такий мінімальний склад, але він дає можливість отримати гарний результат. Так, ми маємо той пряник, який можна з впевненістю їсти, так, і не боятись за своє здоров'я. Тобто можна з'їсти і не один, можна і 5, і 10, і нічого з вами не буде, так? Коли ми бачимо в складі ось таку кількість, наприклад, відзлежування, так, обов'язково додають.
Ну, і хотіла вас запитати, от як ви вважаєте, чи потрібно для цих пряників щось додавати, аби вони довше тримались? Ну, от ви казали, що, що от, я додають хотіла, спирт, так? Ні, я хотіла додати, ну, то есть, как бы, третє фактор, чем отличается производство от домашнего, тем, что производство делает это большими объемами, и они это делают как бы заранее, и вот чтобы к празднику поставить там в торговые точки, вот, то в моем случае я делаю под заказ. Мне не нужно добавлять эти ингредиенты, потому что мне проще сделать 10-20 под клієнта, нежели заготавливать, і вони у мене будуть лежати. А скажіть ще, Отира, ну, якщо, наприклад, людина не зразу з'їсть, ну, буде шкода, наприклад, їй, от захочеться, щоб він полежав, скільки він може іще зберігатися і нічого з ним не станеться? Ну, скажу точно, 3 місяці точно. Угу. Да. Ну, консервантом являється мед. Натуральний мед являється консервантом природним. Вот. А там может быть и больше. Были у меня случаи, когда просто вот где-то там лежал, ничего с ним не случается. Он, ну, как бы, он может только затвердеть. Ну, никаких вот видимых факторов не происходит на нем. А мы бачимо зараз ще улюблених героїв. Це Лускунчик. І хто дуже полюбляє цього героя, то може побачити, що ось така варіація виготовлення саме такого пряника. Ну, дуже гарна. А, до речі, друг теж відрізняється. Може бути друг таким суровим, так? Можуть бути різкі фарби, може бути менше переходів, а бувають і класні вироби, коли дивишся, як на картинку. І від чого це залежить? Як треба обирати друг? Чи ви цим вже, то вже інша справа, так? Ой, ні, ну, во-первых, це все залежить від ісходника. Який ісходник, то есть, как, така йде і цветопередача. Тут, звісно, да, моєго вмішательства практично ніякого нету. Угу. А скажіть, будь ласка, ось такий золотавий колір, він повинен залишатися? Бо я бачила, є пряники, хто любить трошки темніші, такі аж засмаглі. Це какао додають. Я не добавляю какао, я этого не люблю. И опять же, такие клиенты не все. У меня чисто классический пряник. Вот, вот, вот как бы, ну, на мое мнение, я считаю, что вот, вот таким он должен быть. Так, а ось тортики, чи щось ще, от як ви думаєте, що може війти в нашу історію, історію свят, так само, як ці пряники ввійшли? Ну, в последнее время у нас очень популярны стали европейские новогодние тоже сладости. Это тот же штолен, это панеттоне, это рождественская выпечка итальянская, как наша Пасха. Только да. Это такой большой кекс, угу. Но они его едят вот на Рождество, на этой неделе. Вот я тоже на этой неделе пеку штолени. А штолени, до речі, їх можна пекти заздалегідь, і вони потім тільки набирають тих смакових... Є, опять же таки, різні рецепти. Угу. Да, ті, які дрожжеві, їх можна за місяць випікати, і чим довше вони лежать, тем они становятся вкуснее. А у меня попроще рецепт, я пеку творожный бездрожжевой. Мне он нравится. И есть люди, которые то ли не любят, то ли противопоказаны им дрожжи. И поэтому как бы, такой, что ли, можно всем. Угу. А які ідеї до вас приходять кожного року? Чи буває таке, що, наприклад, ви вже маєте такий набір пряників, вже знаєте, які будете готувати, і кожного року от хочеться щось новеньке, щось таке от особливе? Кожний рік хочеться щось нове, щось починаєш шукати в інтернеті, де-то просипаєшся вже. От, наприклад, навіть цього щелкунчика я вже я його робила на минулій неділі, хоча всю колекцію я вже представила своєю своим клиентам, вот, пожалуйста, выбирайте. И начинается вот это, а вот еще есть, а вот еще есть, а вот посмотрите, вот что я еще как хотела бы вам предложить. А от скажите, ось такі тигрики ми бачимо, як котики, наприклад, так, от в таких варіантах, такі дитячі, дуже такі цікаві. А є тигрики такі вже дорослі, і у вашій колекції також. А от які пряники найбільше люблять, от на ваш погляд, до яких пряників схиляються? Це з малюнком? А, чи просто, можливо, такі от лаконічні?
Ну, в принципе, взрослые, если покупают взрослым на подарки, они вот такие более сдержанные покупают. Дети, конечно, любят все яркое. И я же говорю, что ну, детям подавай больше мультяшных героев. Майнкрафт, Among Us'ов. Там, ну, очень тож, много. Вам треба розібратися із тим, що зараз люблять діти, що вони дивляться, перечитати, передивитися разом з ними і потім пропонувати, так, виготовляти і також їсти. От пряники ви любите от за стільки років? Їсте? Так, звісно. Да, тому що вони пахнуть, їх відкриваєш і одразу оттуда аромат доноситься, вот этот ванільно-пряний. І хочеться відкусити його. Ну що ж, пані Ірино, хочеться почути від вас рекомендації для молодих господинь, які тільки-но вирішили займатися таким мистецтвом, можливо, для себе спочатку, а потім, не знаю вже як, так? Але, як то кажуть, конкурентів не може бути багато, тому що кожен привносить свою частинку мистецтва, яке, на його погляд, буде кращим. Я завжди вважаю, що у кожного свой покупатель найдется. То есть много никогда не будет. Если человеку нравится, если он любит это занятие, то пусть занимается, вкладывает туда душу, любовь, время, деньги, без этого никак. Вот. А переживать, что есть конкуренция, ну, не нужно вообще, потому что, ну, пускай будет один-два, но они будут твои. Це правда. Ірина Мілова була сьогодні в нашій студії. Дуже приємно було поспілкуватися і подивитися, понюхати ці чудові пряники. А хочеться вам теж перед Новим роком побажати гарного настрою, і щоб ці пряники також радували вас кожного дня, от як ви це робите. І наповнювали цим ароматом, ароматом свята у всю вашу будівлю. А ми будемо чекати вас ще в нашій студії. Зустрінемось за декілька хвилин. Дякую.